Доброго ранку усім, хто щойно прокинувся. І усі, хто дочекався зустрічі з нашим гостем, про якого ми навмисно нічого не сказали, адже ми впевнені, що ви чекали з нетерпінням, доки ж у нас прийде нарешті творча людина, яка має що розказати. Сьогодні будемо говорити про хобі, яке супроводжує протягом усього життя Юрія Березу. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну і що, як настрій у фотографів Пас. Зранку? Тим для паче фотографів у фотографів зранку. Іменинників, до речі. О, так, дякую. Зранку у фотографів настрій зазвичай не дуже, бо знаєте, творчі як люди люблять поспати. Угу. Але оскільки все-таки фотографія – це не основне заняття, а основне заняття – це робота в офісі, то це звичне діло. Але все ж таки, як ви до фотографії прийшли? Коли почали займатися цим? Ну, ви, мабуть, зараз думаєте, що я почну розказувати, як малий, там, у батька почав, там... Хто знає, ми різні історії чуємо. Чекаємо вашу. Красти старенькі фотики, десь там щось потрошку фотографувати. Такого насправді, не було. Насправді, не так давно. Я би сказав так, фотографую, в принципі, давно, і це подобається давно, але займатися фотографією, як фотографією як такою, десь років 5-6 тому я почав. Вже солідний термін, до речі. Ну, зважаючи на те, що багато хто знімає десятками років, то це такий, знаєте, невеличкий відрізочок. Як взагалі перейшли від такої любительської фотографії вже до такої професійної? Взагалі, що сприяло цьому? Я б сказав, непомітно. Просто спочатку, коли людині подобається фотографувати, вона фотографує, знаєте, як чуття, що бачу, про те співаю, от що бачу, те фотографую. Потім потрошку вона якось перейшла на те, що спробував працювати вже безпосередньо з людьми і почав знімати людей. Це якраз було десь 5-6 років тому і потрошку. Але до цього все ж таки якийсь потяг до фотоапарата був? Було цікаво. Було цікаво, хотілося... Те, що бачив, щоб залишилося не тільки в пам'яті, а щоб можна було ще комусь і показати. Ви самі навчалися? Абсолютно. Абсолютно самі? Угу. Починалося все з того, що років 6 тому я купив першу дзеркальну фотокамеру, і все почалося з того, ага, як ця штука включається. А першу зйомку свою пам'ятаєте? На цю дзеркальну камеру? На цю... Пам'ятаю, да. Пам'ятаєте, як це було? Так, що це було і як це було? А це була локація, якої вже фізично не існує. Угу. Це були, знаєте, там був один період, тренд зйомок в різних руїнах, угу, і так далі. Це було на колишньому заводі «Знам'я», який вже благополучно знесли. Ага, а кого ви там фотографували? Чи... Це була просто знайома. Знайома. І ага, як ото, проба піра. Так, перші потрапляють близькі і рідні. Так. Так? А щодо рідних, як ваші близькі, з ким постійно проводите час? Є така штука, ну давай сфотографуй мене тут красиво, будь ласка, там якось постійно дергається. Не дуже, я вам скажу. Взагалі нічого такого? Ну, ви знаєте, є така штука, от фотографи страждають від того, що в них немає власних фотографій, як правило. Тому що бачили багато мемів, да? Ми в Інстаграмі бачили ваш Інстаграм, так, ваших фотографій там 2% якщо набереться на всі. Ну, може, трошки більше, але небагато. Ну і страждають, як правило, близькі, тому що в вільний час якось не дуже вже тягнеться рука там до фотоапарату, щоб познімати. Угу. От. Дружина теж страждає від малої кількості фотографій. Дружина? А вона так хоче, так? Побільше. Ну, звісно. Полюбляє, напевно. Ви її фотографуєте, ну, але, часто взагалі? Не дуже, але фотографую. Це і в професійне профіль, чи? Ну, так, звичайно. В плані, я маю на увазі, можливо, гуляєте там десь? Ні, ну я не беру до уваги фотографії просто на телефон. Це само собою. Там, з кожної поїздки чи з кожної прогулянки завжди на телефоні залишається фото. Так. Взагалі, що найважче в фотографії от для вас, як ви починали, так? Можливо, я не знаю, з композицією розібратись або з кадром. От що найважче для вас? Найважче, ну я б не сказав найважче, але найважливіше, мабуть, знайти контакт із моделлю. Якщо немає цього коннекту, якщо ви не розумієте один одного, то результат виходить, ну так собі. Можна з таким успіхом взагалі тоді нічого не знімати.
Я взагалі знаю, що от фотографи не полюбляють недосвідчених моделей. Модели. Як ви до цього ставитесь? Неправда. Неправда? Ну, може і правда, я говорю про себе неправда. Насправді, от якщо подивитися ті фотографії, ну, які в профілі є, які взагалі я відзняв, то десь відсотків, мабуть, 80 – це люди без модельного досвіду. І десь відсотків, мабуть, 10-15 – це взагалі люди, у яких це була перша зйомка в житті. Вони вас самі знайшли, чи ви якось… По-різному. Буває, самі знаходять з якимись цікавими ідеями. Оскільки я не фотографую комерційно, я не беру замовлення, чисто творчий процес, то або я когось знаходжу, чимось зацікавив типаж, є якась ідея для зйомки, запропонував, погодились, не погодились, це вже така річ. Або може бути зворотній процес. Мені написали, в мене є ідея, чи можна у вас відзнятися. І, як правило, 90% одразу запитують, скільки це буде коштувати, а потім, ну, в основному це йде в переписці в соцмережах, але я там уявляю, які потім такі круглі очі, коли говорю, нічого не буде коштувати, бо, знову ж таки, це не комерційна діяльність. А ви фотографуєте в різноманітних стилях, жанрах, як там правильно фотографії сказати, але дуже багато фотографій у вас, ми знаємо, що в стилі ню, там так і ближче до цього, як я там казала. От, і перед цим ви сказали, що дуже важливо знайти контакт з моделлю. Чи важче знайти контакт з моделлю, яка в одязі і яка без одягу? Тобто, от мені цікаво цей момент. Є таке от? Людина в одязі і без одягу, вона все одно залишається людиною. Контакт знаходити приблизно звісно, однаково складно або однаково легко. Але там якась, можливо, сором'язливість вмикається чи ще щось? Вмикається. Тут більше психологічний фактор включається, я би сказав, на таких зйомках. І тут важливо показати те, що ну, для багатьох це спрацьовує, що фотографа взагалі немає. Є камера, є модель. От модель позує перед камерою, і вона там десь на автоматі є такий робот, який там робить клад-клад-клад-клад. Ну, мені здається, коли модель вже приходить, вона вже знає, на що вона взагалі погодилася, і що це буде за фотосесія. Ну, звичайно, що вона знає, яка це фотосесія, тим більше іноді з... самі звертаються з приводу таких фотосесій, але ну, все одно десь на зйомці хвилин 15-20 йде на те, щоб людина просто заспокоїлася і зрозуміла, що це просто нормальний знімальний процес і все. Взагалі, яка зйомка вам найбільше подобається? От портретна чи от фешн? Що вам більше? Ну, якщо брати глобально, то я взагалі займаюся портретною зйомкою. Будь-яку, якщо є людина, це вже портрет. По суті, так? Логічно. Вот. А в яких напрямках? Абсолютно різно. У мене є роботи, які можна віднести до фешн-фотографії, є, які можна віднести до файн-арту, є роботи в ню. Тобто абсолютно різні напрямки. Є якась ідея, щось сподобалося, щось зародилася якась думка, далі розвинули, відзняли. Не сказав би, що якийсь один стиль, чи якийсь один напрямок, чи один жанр, що він абсолютно превалює, що він є там найулюбленіший. Ми бачимо, що переважно от, дівчата, не переважно, а більша частина і основна – це дівчата у ракурсі вашому. Чи бувають зйомки з чоловіками, з хлопцями? Саме на вашому досвіду вже було такі? Так, от, і були. Не раз. Були. Які, в якому стилі вони хочуть працювати? Ну, це так само була портретна зйомка, були фешн-зйомки теж з чоловіками. Ну, основна причина в чому? По-перше, чоловіків, які, ну, не те, що захотіли, навіть які погодилися позувати перед камерою, їх набагато менше, чомусь не знаю. Так. От. І це просто складніше. Знайти модель дівчину набагато простіше, ніж модель хлопця. Але це не означає, що я працюю виключно з моделями жінками і не працюю з моделями чоловіками. А проблеми з чоловіками, вони такі ж самі, як і з жінками? Сором'язливість, скутість? Сором'язливість – ні, а скутість навіть більше, ніж у жінок. Більше. Так. Ну, довше часу потрібно для того, щоб чоловік перед камерою перестав оцей вмикати оцю маскулінність
і включати глибу таку, і просто розслабився, і був людиною. Мені просто цікаво, якщо дівчинка за це якось може там отак, а як це з чоловіками працює? З чоловіками це трошки навпаки. Трошки навпаки, але це в кадрі це не дуже логічно виглядає. І більше часу потрібно для того, щоб трошки людину розкачати і виключити оцю награність, щоб просто включилася звичайна людина. А чи були взагалі такі зйомки там, де не вдалося от розкачати? От намагалися, не було, так? Не було. Це добре. Були зйомки, де період розкачки був різний. Але щоб взагалі не вдалося розкачати, такого ще не було. А от найбільше скільки знадобилось часу? Зйомки тривають по-різному, в середньому година-дві години, так? То бувало, що пів зйомки піде на те тільки, щоб людину привести до того стану, коли вона перестає включати якісь надивлені картинки і пробувати повторювати когось чи повторювати щось, і починає бути собою. Десь бувало до півгодини доходило на розкачку. Коли готуєшся до фотосесії, там переглядаєш всі пози, як ще робити, потім... Ні, до речі, це правильно. Так? Це правильно. Так. І бажано, щоб людина уже на момент зйомки уявляла, який ракурс для неї більш вигідний, який менш вигідний. Тому що, звичайно, це можна в процесі з'ясувати. Да? Можна спробувати так, і потім подивитися, ага. Як, знаєте, у моделі є робоча сторона, сторона. Зразок якщо того. Людина перший раз прийшла, то, напевно, вона не буде знати. Але це бажано все-таки, все одно, щоб чим менше витрачається часу на те, щоб, скажімо так, чим менше витрачається часу на підказки, тим, звичайно, ефективніше витрачається сам час зйомки, і тим краще виходить результат. А постановка кадру, саме от стань отак, руку трішки туди, ногу туди, так отак це ж не може працювати. Як все ж таки модель налаштувати на те, щоб вона позувала самостійно? Звісно, десь там щось підкоригувати, але не повністю виставляти людину. Як розкачка оця відбувається? Дивіться, якщо людина займається моделінгом, якщо вона не перший раз знаходиться перед об'єктивом, то вона вже розуміє, що і як їй робити. Ти задаєш якийсь тон, задаєш якийсь настрій. От зараз, давайте так, саме банальне, да? Зараз хочу сумною побачити, да? І людина вже сама потім починає це обігрувати. Якщо людина вперше, але не професійно фотографується і знаходиться перед камерою, то, звичайно, це треба трошки більше часу і доводиться тоді якраз коригувати. Тобто, задається загальна картинка, от є в тебе стілець, от сядь, будь ласка, отак, тільки так, як тобі зручно, без оцього давай тут на п'ятку, тут на носочок, тому що в результаті тоді у нас буде трансформ. Логічно, справді, так. Підкориговувати положення рук, чи положення ніг, чи положення голови, чи нахил тулуба, чи щось, це, звичайно, потрібно, і зі сторони це видніше. Іноді це необхідно, навіть якщо людина професійно займається, бо вона не завжди бачить себе, вона себе уявляє, як вона виглядає в кадрі, але іноді деталі, які доводиться теж підкориговувати. Як щодо нестандартних моделей в плані навіть тієї ж самої фігури? Не 90-60-90 ідеалізовані, а там, як зараз моделі є, з'явилися такі... 90-60-90 разом з 90-ми вони й пройшли. Прекрасно. Так, але наразі, якщо до вас, чи були у вас зйомки з такою пишною фігурою моделі? Зараз мали досвід, цікаво просто. Так. Є така річ, але... Зовсім пишними моделями не було зйомок, але, як ви кажете, з нестандартними фігурами так доводилось працювати. В принципі, зняти можна будь-яку людину. Для будь-якої людини можна знайти, правильно ви кажете, можна знайти вигідний ракурс.
Угу. А щодо незвичайної, нестандартної зовнішності, саме по обличчю, там великі очі там, і так далі. Як ви до цього ставитеся? Дуже багато моделей, круто. Справді дуже красивих. Це є. Дуже круто. Вдається знаходити у нас? Ви знаєте, вдається. Ви знаєте, вдається? Є, ви знаєте, є взагалі такі, точніше, бувають такі ситуації, коли в процесі зйомки там, модель говорить, от мене повністю бісить мій ніс, мене, будь ласка, отак не фотографуй. І тут якраз час витрачається на те, щоб довести, блін, ну це круто, це твоя ізюминка, там, припустимо, якщо це ніс з горбинкою, так? Хтось собі хоче грецький профіль, а хтось той грецький профіль категорично ненавидить. Це життєво. Так? От, ну, це завжди звичайно, такі проблеми виникають. Я би сказав, що незвичайна зовнішність – це навпаки круто, якщо це не стандартні риси обличчя. Додає родзинки. Так, абсолютно. А зараз взагалі що модно? От на цей момент взагалі які модно обличчя, наприклад, так? Або що зараз в кадрі модно? Чи зараз все модно? Ой, ви знаєте, якщо говорити про що модно, то зараз тоді частину ми, скажімо так, аудиторії або потенційних моделей зразу зріжемо. Тому я би сказав так. Модно те, що природне. От зараз вже потрошку відійшли і фотосети з тим самим яскравим якимось макіяжем і так далі. Там, якщо подивитися особливо останні роботи, то там завжди на моделях мінімум макіяжу. Або ну, його то не мінімум, але виглядає він як мінімум. Природне. Природне, абсолютно. Аля тобто нейчерал. Так, я абсолютно за, як ви сказали, аля нейчерал. От у мене подруга нещодавно казала, що от у неї така є думка, що взагалі зараз моделлю може бути будь-яка людина. Чи це правда, як ви вважаєте? О, дивлячись, про яких моделей ми говоримо. Якщо взагалі, ми, просто якщо ми... слово «модель», знаєте, зараз багато юнаків і дівчат, знаєте, ну, хочуть стати моделлю. Слово «модель» можна застосувати до літачка так само. От, якщо говорити про фотографію, то фактично будь-хто так дійсно, будь-хто може бути моделлю, тому що є запит абсолютно на різні типажі і для різних зйомок може підійти, можуть підійти різні люди. Якщо говорити все ж про подіум, то там є свої стандарти, тому що є вимоги, є стандартний пошив подіумного одягу, так? От, там все-таки стандарти зберігаються. А для фото неважливо бути 1,70 м, 1,80 м чи більше, чи менше. Тобто є дівчата на фотографіях з ростом 1,50 м, а є ті, які під 1,80 м. Але ще ж можна сфотографувати 1,50 м так, щоб було як 1,80 м? Можна, можна. От тому я і говорю, що для фотозйомки це не настільки критично, як для подіуму. Для подіуму там, да, там досі діють свої чіткі певні стандарти. Клас. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Дуже цікава розмова вийшла. Так.